Середа, 5 червня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Від вибухів сьогодні знову прокинулись прибережні громади Нікопольщини. Зокрема, росіяни вчергове атакували райцентр з FPV-дронів та важкої артилерії. Понівечено 5 приватних будинків, інфраструктурний об'єкт та лінію електропередач. Людей не зачепило. Гучно в області було і вночі. Сили ППО збили 4 шахеди, 2 у Криворізькому районі, ще по одному в Нікопольському та у Дніпрі. Окупанти атакували цієї ночі дронами не лише нашу область. Під прицілом опинилася і Полтавщина. Є влучання. Ворожі безпілотники поцілили у промисловий об'єкт. Постраждав один чоловік, проте він відмовився від госпіталізації. Всього сили ППО знищили 22 з 27 шахедів. Зенітники, вогневі, мобільні групи та підрозділи РЕБ знешкодили їх над Миколаївською, Херсонською та Сумською областями. Дефіцит в енергосистемі спостерігатиметься сьогодні впродовж всієї доби. Ліміти на споживання діятимуть в усіх областях країни. Тож «Укренерго» запровадило графіки погодинних вимкнень для промислових та побутових споживачів. При перевищенні лімітів можливі аварійні знеструмлення. Втім, ситуація може ще більше погіршитися вже за місяць, бо два енергоблоки, які зараз на плановому ремонті, запрацюють не раніше вересня. Кажуть, що ситуація більш критична буде в липні. Тобто, якщо в нас зараз з вами по 6-7 годин відключення, то ми, очевидь, будемо очікувати відключення в липні по 10 годин. Коригували ворожий вогонь та вихваляли окупантів у Дніпрі, затримали російську агентку та її доньку. Жінка працювала на головне розвідувальне управління країни-агресорки. Її кураторів цікавили місця найбільшого зосередження особового складу та важкого озброєння ЗСУ. За проданку затримали співробітники СБУ в її квартирі. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Донька фігурантки, мешканка Київщини, теж виправдовувала збройну агресію РФ проти України. Її також затримали. Троє людей загинуло в жахливій автотрощі. ДТП сталося у Новомосковському районі. Там ВАЗ врізався у комбайн. Від удару легковик розчавило, а сільгосп машину перекинуло на бік. Внаслідок важких травм водій та двоє пасажирів ВАЗу померли до приїзду швидкої. Їх тіла діставали рятувальники. Усі обставини аварії з'ясовують слідчі. А в Дніпрі смерть на пожежі. Одна жінка загинула у вогні, ще двох людей врятували. Займання сталося на проспекті Богдана Хмельницького у квартирі на 4-му поверсі. Всередині палаючої оселі вогнеборці знайшли тіло загиблої. За допомогою автодрабини надзвичайники врятували двох мешканців квартири поверхом вище – жінку та 7-річного хлопчика. Через сильне задимлення сходової клітини вони не змогли самостійно вийти на свіже повітря. Пожежу ліквідували за півгодини. Бронюватимуть професії, а не конкретних людей. Про це заявили у Верховній Раді. Кабмін має передати до парламенту перелік спеціальностей і посад, які не підлягатимуть призову до ЗСУ. Тож, кого не мобілізовуватимуть? Дивіться далі. Бронюватимуть професії, а не конкретних людей, заявив голова підкомітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Веніславський. За його словами, це будуть переважно працівники критичних галузей. На рівні комітету, коли розглядали алгоритми бронювання, намагалися, по-перше, чітко визначити перелік професій і посад, які можуть бути заброньовані, уникнути корупційних складових, щоб не особи бронювалися, а лише фахівці, які необхідні для критичних галузей промисловості, військово-промислового комплексу. Перелік посад незабаром визначить Кабінет міністрів України. Обіцяють, підхід до вибору таких професій буде справедливий. Це відповідна постанова, де максимально повно і максимально, на наш погляд, з урахуванням ідеї справедливості буде визначено процес і категорії, і критерії бронювання. Тому давайте дочекаємося постанови, потім будемо її обговорювати. Днями 30 тисяч голосів набрала петиція про бронь від мобілізації особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Відповідний документ з'явився на сайті електронних петицій. Його розгляне Кабінет міністрів. Але у Верховній Раді вже зазначають, що спроб мобілізувати правоохоронців і рятувальників не буде. Коли ми ухвалювали закон про внесення змін до деяких законів, пов'язаних з мобілізацією, який набув чинності, ми чітко передбачили, що працівники органів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, ДБР, НАБУ і так далі, вони підлягають бронюванню.
Водночас ворог посилює дезінформацію. Цього разу у соцмережах роздмухують міф про підготовку до мобілізації жінок. Фахівці Центру протидії дезінформації наголошують, російські пропагандисти видають особисту думку окремої людини за позицію української держави і намагаються посіяти паніку. Наразі мобілізація жінок в Україні не планується, а мобілізаційний вік чоловіків починається з 25 років, і намірів понижувати його не має. І за останніми даними, близько 1,5 мільйона українців оновили свої облікові дані онлайн за допомогою застосунку «Резерв Плюс» або УТЦК чи ЦНАПІ. За словами речника Міністерства оборони України Дмитра Лазуткіна, з 18 червня у «Резерв Плюс» електронний кабінет стане онлайн-аналогом паперових військово-облікових документів. Євген Коптєв, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.